цинічне шоу в кольорах РФ і показала свій прапор. До чого тут СРСР? Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Друзья, всем привет! У меня сегодня утро позднее. І тільки от проснулась, но тим не менее вже і бодра, і весела. Уродженка України співачка Наташа Корольова, яка вперто ігнорує геноцид свого народу, влаштувала цинічне шоу в кольорах прапора країни-агресора. На танцівниках із команди «Зірки» були білі футболки, сині лосини та червоні чоботи. Підтанцьовка артистки махала прапорами з обличчям самої Корольової та червоною зіркою. Відео з виступу співачки з'явилося в соцмережах. На сольному концерті, участь у якому взяв чоловік-путініст Корольової Тарзан, українка заспівала в оточенні танцівників, котрі були вдягнені в кольори російського прапора. На тлі цього проросійського цирку виднівся портрет самої виконавиці в червоній зірці та у вогні. Як відомо, червона зірка вважається символом Радянського Союзу. На державному прапорі та гербі СРСР зображення червоної зірки було затверджено у 1923 році. До речі, на виступі Корольової був присутній відомий пропутінський співак Філіп Кіркоров, якого актриса вважає своїм хорошим другом. Я не касался писика зла, он все сделал сам. Да, он не трогал меня там. Не уходи, постой. Киркоров Филипп Бедрос, артист, вокалист. Нагадаю, співачка Наташа Корольова, яка довго працює та живе в Росії, проігнорувала напад країни-терориста на батьківщину. Зірка продовжила розважати росіян та догоджати диктаторській владі. А ось згодом навіть заявила, що не заперечуватиме, якщо її чоловіка-путініста Тарзана мобілізують на війну з українцями. Привіт всьому здравомислящому людству. Будучи родом із сім'ї воєнного, пройдя путь от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире. Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа. Надеюсь на то, что ваш зять выявился гибким. Мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. І я сьогодні така рада, така вдячна, що ви всі прийшли подивитися на наших зірок, які віддають вам серце, душу. Нашій ненці Україні. Слава Україні! Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні! Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Можна це? А можна там? Ой, у гаю при Дунаю соловей щебе.
щебече, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече.